Привіт, друзі! Як можна виїхати на польській машині, українцю із Польщі в Україну, а саме на польських номерах? І як я це зробив нещодавно? Тому для того, щоб зрозуміти цю інформацію, далі дивимось у відео. Друзі, є така установа в Польщі, а саме їх є чотири, яка називається Генеральне консульство України на території Польщі, Як я вже вище сказав, що їх є чотири, а саме в місті Люблін, Краків, Гданськ і Варшава. Для того, друзі, щоб ви змогли виїхати на польській машині на польських номерах з Польщі в Україну. Вам знадобиться стати на тимчасовий консульський облік. Що це таке, друзі? Коли ви стаєте на тимчасовий консульський облік, вам ставлять печатку, якщо вас приймуть на цей облік. І з цією вже печаткою, коли у вас є польський автомобіль, а саме коли ви є співвласником або ж власником, ви маєте можливість виїжджати з Польщі до України терміном до 60 днів протягом календарного року, тобто від 1 січня до 31 грудня, друзі, нижче я залишу перелік документів, які потрібні для того, щоб стати на консульський облік. Також хотів би вам повідомити, що є три можливості, за допомогою яких ви можете подати документи на консульський облік. А саме в електронному вигляді, що не рекомендую вам робити, бо невідомо скільки вони будуть розглядатися і як ця опція працює. Я не перевіряв. Наступний друзі спосіб це відправлення за допомогою. Пошти повного переліку документів. Ну і звичайно, вам потрібно ще буде проплатити 83 злотих. І таким чином, після отримання документів. Консульство буде розглядати ваші документи до 10 робочих днів. Також, друзі, третя опція це податися самостійно, тобто піти, подати документи самостійно в консульство за попередньою електронною реєстрацією, і для цього вам потрібно буде на сайті вашого консульства, до якого відноситься ваше воєвудство, зареєструватися онлайн. І якщо буде. Якесь місце, тобто на чергу, і ви зможете уже туди вписатися, то таким чином вам прийде на емейл сповіщення, на яку годину ви будете зареєстровані. Ну і потім постійно будуть вам нагадувати про це. Також хотів би підкреслити: якщо ви будете платити за те, щоб стати на консульський облік, 83 злотих, то ваші документи будуть розглядатися. Більше як один день. А якщо ви заплатите 166 злотих, друзі, то ви отримаєте свої документи всього за декілька хвилин або ж годин все залежить від. Того, яка буде черга на ту годину, на яку ви прийдете, для чого я зняв це відео? Адже дуже багато людей хочуть виїхати на польській машині в Україну. І як це зробити, вони толком не знають. А посередники, які пропонують свої послуги в інтернеті, бажають за свої послуги від 500 до 1500 злотих. І повірте мені, вони знаходять своїх клієнтів. Як ви бачите, щоб стати на консульський облік, максимально що потрібно заплатити, це 166 злотих, ну і плюс там фотографія, яка потрібна. 10х15, хоча незрозуміло, чому вона така велика потрібна, але повірте, я таку здавав, і вона дійсно потрібна, як написано буде і в описі до цього відео. Також, друзі, моя інформація не гарантує того, що як ви перейдете по тому посиланню, яке я залишив в описі до цього відео, одразу зможете зареєструватися. Адже зараз існує карантин і. Не всі генеральні консульства нормально працюють, і може бути таке, що ви лише через місяць зможете стати на чергу, а податися зможете лише через два місяці, так як черга вже буде один місяць. Також, друзі, я от думаю собі, що посередники то торгують цими місцями в консульствах, і таким чином консульство або ж його працівники заробляють ще й на цьому. Адже уявіть, якщо черга на консульство коштує тисячу злотих, скільки ж вони можуть заробити, якщо продадуть? Тисячу, наприклад, таких місць, тому що охочих стати на тимчасовий консульський облік для того, щоб виїхати в Україну, є багато. Але якщо ви майже постійно перебуваєте на території Польщі і іноді вам потрібно з'їздити в Україну, то ви маєте можливість собі зробити консульський облік і без проблем це робити. А якщо, наприклад, чоловік і дружина мають Постійне місце проживання на території Польщі, то вони матимуть змогу до 4 місяців перебувати на території України, адже якщо будуть по черзі їздити, то це вже буде великим плюсом. Головне, щоб обидвоє були або співвласниками, або ж хтось один власник, а другий співвласник. І таким от чином ми, українці, можемо перебувати на польських бляхах в Україні. Якщо вам, друзі, була цікава ця інформація, обов'язково поділіться цією інформацією із вашими друзями. Також не забувайте підписуватись на канал та писати свої історії. Історії відносно того, як ви перетнули кордон, як вам, наприклад, вдалося стати на консульський облік, і яка у вас була черга, і скільки ви заплатили, і скільки ви чекали. Також не забувайте писати свої історії, які ви вважаєте можуть допомогти нашим заробітчанам для того, щоб не потрапити в подібну погану ситуацію, або ж якщо вона добра, то щоб кожен в таку добру ситуацію зміг потрапити, за що ми вам будемо дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.